Нова лапароскопічна стінка та поліклініка без черг можуть з'явитися вже цього року у Чернігівській міській лікарні номер 3. Про це заявив на зустрічі з її співробітниками народний депутат Сергій Березенко. За його словами, електронна система запису пацієнтів до лікаря успішно показала себе у першій міській лікарні, тому варто запровадити її і тут. Плюс повна комп'ютеризація кожного сімейного лікаря в своєму кабінеті. І під'єднання до системи, яка потім буде через медичну інформаційну систему, яку ви собі виберете, під'єднана до e-health. І далі там же сімейний лікар буде давати направлення, в тому числі електронне, на вузькопрофільного спеціаліста вже до вас же і в лікарні. Реально люди потихеньку готовляться, інформація вже є, вже більше 50% у нас заключили контракти з лікарями, всі потихеньку обговорюють, мобільні контакти є з лікарями. Я думаю, що це реально. Ну, якийсь період адаптаційний він повинен бути, і думаю, що це все буде зроблено. Інша новинка, яку чекають у третій міській лікарні – лапароскопічна стійка. Як пояснюють медики, лапароскопія – це метод хірургічного втручання, який не потребує великих розтинів у тілі пацієнта. Половину таких операцій на Чернігівщині роблять саме в цьому закладі. Тут є два лапароскопи, які, за словами лікарів, уже доживають свій вік. Це вводиться спеціальний лапароскоп, така трубка в черевну порожнину. Туди накачується вуглекислий газ і під контролем відеокамери на монітора такий, як на комп'ютері або загальний такий, на екран. І під екраном уже ми робимо, удаляємо жовчний міхур, там, чи рижу, чи апендицит, чи вишиваємо язви. Як наголосив Сергій Березенко, кошти на обидва проекти має виділити державний бюджет. І вже в цьому році їх реалізують. Народний депутат також виступає за зрівняння зарплат лікарів первинної та вторинної ланок. Адже після повного втілення в життя реформи медицини у сімейних лікарів зарплата стане вищою, ніж у спеціалістів.